Існує наша організація от 1 січня був рік офіційно. Якщо брати до цього, то ми існували ще більше десь півроку. Ми шукали людей, які могли б взагалі бути зацікавлені, тобто у розвитку такої організації. Але як вийшло, що взагалі людей, які могли б посприяти цьому розвитку, їх взагалі не було. Тому тоді стало питання це шукати юнаків, виховувати з них тих самих людей, які будуть далі розвивати цю організацію. Взагалі цільова аудиторія нашої організації, це стараємося, щоб були в основному хлопці. Але є в нас і дівчата, яким цікаво так само справитися, які не бояться труднощів. Тому що взагалі це носити наплічник вагою 20 кг, йдучи там 10, 20, 50 кілометрів, да, бігаючи з ним, граючи в зірницю з ним, лазити по болотам. Це не кожна дівчина може так просто сприйняти, особливо наші нічні підйоми, наші нічні сполохи, захист та оборона таборів. Взагалі, чим ми займаємося, як було попередньо сказано, виходимо часто дуже в ліс. Звичайно, це все ми випробовуємо вживу, бігаємо, воюємо. І до наших тренувань це відноситься стрибки з парашутом. Дуже класна річ, я вам скажу, сам пригав, три прыжка. Пригаємо ми з висоти 800 метрів з самоліта. Парашут називається D15U. Він є управляємий, от. І коли пригаєш, можна запросто визначати, куди ти хочеш пригнути і де ти хочеш приземлитися. Кожному, хто пригає, присваюється синій берет, тобто як ласатник. Блакитний, да. І плюс значок парашутиста, тобто там, де визначати, скільки прыжків. Патріотична естафета «Каскад» була створена саме для того, щоб завлекти молодь до організації. Молодь у віці 7-8 класів, це тобто 13-14 років. Дітям в школі дуже цікаво брати участь в таких змаганнях, тому що там є неординарні пункти. Наприклад, стрільба з того самого стрільбового автомата, скелелазання, бій мішками. Тобто дітям дуже сподобалось. Вони, можна сказати, пищали від радості. Я побував на Каскаді, мені сподобалось стрільба з автомата, бій мішками. Брав цю організацію, бо мені сподобалось, тут цікаво, як вони їздять на вишки. Я хочу служити у військах, у спецназі, щоб вміти людей захищати. Свої знання ми черпаємо, як і раніше всі робили. Це з літератури. Літературу зараз, в принципі, можна дістати будь-яку і в великій кількості, тому ми маємо свою певну бібліотеку. Також нам в цьому сильно допомагає інтернет, в якому можна знайти масу цікавої інформації. Ну, взагалі, якщо брати так, як ми бачимо цю організацію через рік, саме основне в будь-якій організації – це і кількість, і якість, да, як то говориться, але все-таки більше треба на якість, а не на кількість. Якщо, наприклад, буде в організації так і надалі 30 чоловік, але вони будуть постійно, стабільно займатися, вони будуть добувати якісь навики, тому що в нас є спеціалізація по цих навиках, тобто є в нас 3 рівні, які вони повинні пройти, щоб здобути один, треба певні знання, певні здачі, екзамені, ну, як, типу екзамені такого плану. Але якщо так брати вже, хотілося, щоб організація росла, щоб більше хлопців приходило сюди. Тому що я розумію, що можна побавитися там, в Counter-Strike, можна побавитися в Сталкера за комп'ютером, але відчути це на собі, на своїй власній шкурі, це на комп'ютері це не відчуєш.